Ти покійник, Семе. Я тебе вб'ю. Якби тобі дозволили просто підійти і задушити його на смерть, ти б зміг це зробити? Жорстокість з дитячим обличчям. Якщо ми його поб'ємо, то станемо такими самими, як він. Ми маємо помститись в інший спосіб. Раз, два, три, чотири. Проблеми тінейджерів у психологічній драмі «Жорстокий струмок». У середу о 19:50 на КРТ.